Спортивний костюм – універсальний предмет дитячого гардеробу, адже дитячі спортивні костюми розраховані не лише для дитячих активностей та занять спортом, а є комфортний одяг для щоденних прогулянок, поїздок на природу та у якості зручного домашнього одягу. Пропонуємо познайомитись із колекцією спортивних костюмів від Баранчика Бо, у яких ми врахували усі важливі моменти для пошиття цього дитячого одягу. Зокрема, практичний та зручний анатомічний крій, м'які широкі манжети, якісна тканина, що дихає, надійна фурнітура та стильний дизайн. Одна з найпопулярніших моделей спортивних костюмів від Баранчика Бо – панда. Це теплий дитячий спортивний костюм двійка із якісної приємної трикотажної тканини, всередині м'якенький начис. Оригінальна модель складається із кофти з рукавами реглан, на манжетах та капюшоном, прикрашеним невеликими вушками, що нагадують панду. Оригінальності виробу додає велика центральна кишеня. Штани завужені донизу із поясом на резинці. Понизу штанів – еластичні манжети. В асортименті костюми молочного, темно-синього та пудрового кольору. Модель таких спортивних костюмів є також із легшої тканини двонитки. Із внутрішнього боку м'яке, але щільне переплетення ниток. Кофти цих костюмів із веселими принтами із тваринками. Також вставки із кольоровими принтами є із боку штанців. Наступна модель спортивних костюмів – класична, із кофтою на центральному замку. Дві великі кишені розміщені із двох боків кофти. Також невеликі кишені є у швах спортивних штанів. Пояс пришивний на резинці, шнурочки мають декоративну функцію. Понизу штанів та на рукавах – манжети. Позаду кофти – капюшон. Ще одна аналогічна модель спортивного костюму у синьому кольорі, але її основна відмінність – у відсутності капюшону, натомість є невисокий комірець. Дуже зручна та універсальна модель. Ширший асортимент дитячих товарів від Баранчика Бо шукайте на нашому офіційному сайті, а також на сторінках у соцмережах.